гарно заспіваю. Доки здоров'я служить, і доти людина не тужить. Про це, напевно, знають пацієнти гастроентерологічного відділення Хмельницької міської лікарні, які змушені зустрічати свята на лікарняному ліжку. Ну, самі процедури, звісно, вони, звісно, робили мені промивку кишечника, робили, значить, промої кишки, дивилися, звісно, неприємно, ну, йде, як, йде на поправку, йде на улучшення. Невміння збалансовано харчуватися – основна причина хвороб шлунку, кажуть лікарі. Особливо відчутний удар усьому здоров'ю наноситься у новорічні свята, коли на столах багато смачної, але не завжди корисної для нашого організму їжі. Під час новорічних свят, під час різдвяних свят люди переїдають жирної, жареної їжі, алкоголю, куті. Ну, тому треба трошки менше вживати жирного, жареного, більше можна вживати ферменти типу мезиму, фесталу, також вживати мінеральну воду, старатися вживати якісь рідкі страви, каші, обмежувати себе в майонезах, в жирній страві і алкогольних напоях. Щоб свята залишали не лише гарні спогади, а й хороше здоров'я, пам'ятайте ці прості, але дієві правила. З найкращими побажаннями у новому році Тетяна Збараш, Іван Мовчан для інформаційного випуску.